Цього року світ у 110-й відзначив Міжнародний жіночий день. Історія цього дня розпочалася ще у середині 19 століття, коли працюючі жінки Нью-Йорка вийшли на демонстрацію з вимогою про рівну з чоловіками заробітну плату і зменшення робочих годин. Після цього по всьому світу почали з'являтися жіночі профспілки, дівчата отримали змогу навчатися в університеті, брати участь у виборах та обирати професію. Але й понині жінки по всьому світу продовжують виборювати свої права. Як ставляться до фемінізму народні експерти, дізнаємось просто зараз. Фемінізм дає мені можливість ходити по вулицям без мужчин, тому що я можу заробляти гроші і сама їм розпоряджатися, тому що можу голосувати, багато чого, інших прекрасних речей можу зробити благодаря прекрасним феміністам. Ви поставитеся до фемінізму? Я за те, щоб на рівних правах, звичайно ж. Жінки повинні бути, мати такі самі права, як і у чоловіків. Ніяк. Я сам такий чоловік, тому я тільки за. Ми вже давно так живемо, тому що наших мужчин превратили в неізвісно що. Як ви ставитеся до фемінізму? Ізвините. Та нормально отношусь, а чого ні? Ну, хорошо, ну чого, ну, жінки, пусть одні, поки різниця. Ну, пусть досягають чого-то, пусть пробують в бізнесі, в роботі, нормально. Як ви ставитеся до фемінізму? Що-що? Як ви до фемінізму ставитеся? Извините, а? Это очень хорошо, потому что феминизм сейчас на данный момент это очень важно, потому что ущемляет права женщин. К сожалению, очень часто, особенно домашнее насилие в других семьях, это распространенно и очень часто происходят такие ситуации. Как вы ставитесь до феминизма? Дякую. Як ви ставитеся до фемінізму? Що-що? Як ви ставитеся до фемінізму? Ніяк, взагалі, на самом деле. Я в житті ніколи з цим не сталкивався, тому якщо це якось впливало на мою життя, може бути, у мене було якесь відношення. Вот. Тому в цілому нейтрально. Як ви ставитеся до фемінізму? Дуже класно. Позитивно. Я за рівноправ'я. Радикально те, що не підтримує. А як протест або як визнання прав жінок якихось, то чому мені? Я за equality, за рівні права. Ну, я взагалі плохо відношусь до фемінізму, тому що вважаю, що жінка має стояти на кухні, жарити їду, варити їду і рожати дітей. А працювати і заробляти гроші має мужчина. Вот.